7 місяців тому він командував батальйоном на передовій. Нині ж вчиться наново ходити. Олександр Рясний – військовослужбовець 15-ї бригади Нацгвардії України «Карадаг». Чоловік каже, доєднався до лав армії у 18 років. Від початку повномасштабної війни виконував завдання на запорізькому напрямку. На початку війни було саме, коли вже на Оріхівському напрямку до одного із сіл прорвалася російська колона, але вона була набагато більша, ніж тоді мій батальйон. Набагато переважала нас в озброєнні, техніці. Ми відкрили по колоні мінометний вогонь із наявних своїх мінометів, які у нас були там. Нам ще допомагали танки, декілька танків Збройних сил України, однієї з бригад. І на характері, можна сказати, російська колона розвернулася і пішла в іншому напрямку. За рік Олександр отримав нову посаду – командир батальйону. Розповідає, попри велику відповідальність, відмовитись не зміг. Ти повністю відповідаєш за особовий склад батальйону, по-перше, і по-друге, ти відповідаєш на... Ти відповідаєш за свій рубіж оборони, за свій батальйонний рубіж оборони і повністю несеш відповідальність за все, що відбувається на цьому рубежі. Я не мав права відмовитись, тому що за мною йшли люди, і я мав відповідний досвід. Торік у вересні Олександр Рясний отримав уламкове поранення стегна. Коли разом із побратимами повертався з бойового завдання, по ним влучила ворожа артилерія. Я наклав собі турнікети, мені допомогли побратими, мене евакуювали в стабілізаційний пункт. Там вже наразі я втратив свідомість, у мене була масована кровотеча, артеріальна була розірвана стегнова артерія. І вже в Запоріжжі в реанімації мені ампутували праву ногу. Мені потім розповідали лікарі, що намагались рятувати кінцівку, але через велику крововтрату не вдалося. Після довготривалого лікування Олександру виписали направлення на протезування у Львові. На перших етапах протезування ставиться тимчасовий протез, тобто сама гільза, коксоприймач, тому що форма ноги міняється при початку використання протеза, вона починає худнути і потрібно через деякий час міняти вже на постійну гільзу. Реабілітація та подальше обслуговування протезу безоплатні, говорить Олександр. Після ж повного відновлення чоловік планує повернутись у стрій. Я розумію, що виконувати завдання на передньому краї і командувати батальйоном у бою я не зможу фізично через відсутність своєї кінцівки. Я думаю, що я ще зможу бути корисним державі. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.